Вітаю! Новини на відкритому. У студії для вас працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І ми разом йдемо до перемоги. Ми інформуватимемо вас оперативно про події, що відбуваються у Дніпрі, області та Україні. Росія розпочала нову військову агресію проти нашої держави. В Україні запроваджено воєнний стан. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Зранку відбуваються удари по військових та інших важливих оборонних об'єктах. Атаковані прикордонні підрозділи. Загострилася ситуація на Донбасі. ЗСУ, всі спеціальні та силові служби держави підняті за тривогою. В екстреному режимі працює Рада національної безпеки і оборони. Наші дипломати інформують світ про те, що відбувається в Україні насправді. Наразі президент заявив про розрив дипломатичних відносин з Росією. Україна захищається і не віддасть своєї свободи, щоб там не думали в Москві. Для українців незалежність і право жити на своїй землі згідно зі своєю волею – це найвища цінність. Росія підло і самовбивче напала рано вранці на нашу державу. Так само. Як це зробила фашистська Німеччина у роки Другої світової війни. Збройні сили України стійко тримають оборону держави. Російські війська несуть втрати. У Чернігівській області вдалося зупинити противника. Важкі бої ведуться на Харківському напрямку та в районі проведення операції об'єднаних сил, де противник поніс втрати в живій силі та техніці. Наші війська повернули під повний контроль Маріуполь та Щастя. Знищено 7 літаків, 2 вертольоти та десятки одиниць броньованої техніки ворога. Зокрема, на об'їзній дорозі Харкова спалено 4 російські танки. Складна ситуація на Херсонському напрямку. Проте Сили оборони України дають відсіч агресору. Верховний головнокомандувач ЗСУ віддав наказ наносити максимальних втрат загарбникам. На Дніпропетровщині відбулося засідання оперативного штабу, після чого вийшли на брифінг до журналістів очільники області та міста. Вони наголосили, фактичного вторгнення російських військ на територію Дніпропетровської області немає. У регіоні розгортають блокпости, ситуація під контролем, всі об'єкти критичної інфраструктури працюють безперебійно. Цивільним громадянам порадили залишатися вдома, а ще оцінювати ситуацію, черпаючи інформацію з офіційних джерел – сайтів облдержадміністрації, облради, СБУ, ЗСУ та Нацполіції. Работает штаб. Будут к обеду развернуты блокпосты. Поэтому прошу всех жителей нашей области, которые работают на въезд, на выезд, сохранять спокойствие, относиться с пониманием к с военным, Нацгвардии, с пониманием к органам национальной полиции, которые будут проводить досмотр автомобилей, вполне возможно, досмотр личных вещей. Мы наблюдаем по состоянию на сегодняшний день огромное количество информационных вбросов. Идет полная информационная война для создания паники. Не паниковать. Все объекты критической инфраструктуры, связанные с ДТЭКом, с водой, в Днепре, в Кривом Роге, во всех городах с водозаборами, полностью под повышенным контролем, охраной. Поэтому никаких нет в области, на сегодняшний день нет никаких перебоев с критически важной инфраструктурой. Все больницы приведены в полную готовность, врачи все на местах. Отдельно я хотел бы обратиться, не нужно сейчас вести детей в школу, не нужно вести их в детские садики, общественный транспорт работает. Опять же, давайте не будем закупать гречку, бензин, потому что по городу сейчас огромное количество людей, которые стоят в очередях. Ворог хочет сломать нашу волю. Мы не дадим это сделать. Не паникуйте. Мы работаем. Все будет хорошо. Управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області працює у посиленому режимі. Водночас всі силові органи регіону посилили захист об'єктів критичної інфраструктури та громадського порядку. В СБУ закликають громадян не поширювати інформацію про пересування українських військових та техніки, а також не розголошувати місця розгортання блокпостів. Водночас спецслужбовці звертаються до громадян, аби ті не запускали квадрокоптери, дрони, оскільки до них буде застосовано військову техніку. Просимо інформувати правоохоронців у випадку прибуття чи перебування у регіоні підозрілих осіб, які виявляють підвищений інтерес до військових об'єктів, будівель органів державної влади, об'єктів критичної інфраструктури та місць масового перебування людей. Появи підозрілих транспортних засобів чи безпілотних літальних апаратів поблизу стратегічних об'єктів. Виявлення підозрілих предметів чи засобів ураження. Отримання інформації про наміри здійснення диверсійної та терористичної діяльності або інших протиправних дій.
у випадку отримання такої інформації, просимо невідкладно повідомляти на гарячу лінію управління СБУ у Дніпропетровської області за телефоном 056-744-85-19 або на електронну поштову скриньку управління. Нацполіція видаватиме зброю ветеранам органів внутрішніх справ. Такий наказ сьогодні голова Нацполіції України Ігор Клименко віддав керівникам головних управлінь Нацполіції в областях. Ветеранам органів внутрішніх справ, які готові захищати Україну, видаватимуть зброю. Процедура буде максимально спрощена. Видача зброї ветеранам має підсилити правоохоронні органи України у забезпеченні правопорядку на території населених пунктів України. У Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки повідомляють, Україна переходить у режим тотальної оборони. Усі, хто готовий і вміє тримати зброю, може просто зараз стати до лав Сил територіальної оборони ЗСУ у вашому регіоні. Потрібно звернутися безпосередньо до бригад та батальйонів Сил тероборони в області. З собою потрібно мати паспорт. Зеленський вніс до Верховної Ради законопроєкт про загальну мобілізацію. Наразі відбувається до укомплектування частин територіальної оборони всі бажаючі громадяни області, що мають відповідне і медичне показання, і бажання, можуть з'явитися до центрів комплектування війська, да, та по спрощеній процедурі вступити до лав територіальної оборони для того, щоб приєднатися для захисту рідної Дніпропетровщини. Ще хочу наголосити, що оперативний резерв першої черги наразі вибивається прозив його, да, і от всіх обзвонять військкомати для того, щоб вони прибули свої військові частини, ви прибули до військових комісаріатів для того, щоб бути направлені на свої місця служби, які вони проходили у перших там шести хвилях мобілізації. Транспорт на Дніпропетровщині працює у штатному режимі. На міжміських та приміських маршрутах перевезення здійснюють 716 автобусів різної місткості. На певних напрямах є затримки, проте вони не критичні, кажуть в обласному управлінні транспорту. Усі автобусні станції працюють і продають квитки в усі напрямки. Без змін працює і громадський транспорт Дніпра. У профільному департаменті міськради зазначають, на випадок непередбачуваних ситуацій людей прихистять у дніпровській підземці. Станцию метрополитена рассматриваем на случай укрытия граждан, в случае какой-нибудь непредвиденной обстоятельства. Конечно же, турникеты будут открыты и будет возможен доступ к станциям метрополитена. Без паніки, продуктів вистачить на всіх. Велика мережа супермаркетів звернулася до мешканців Дніпропетровщини не створювати ажіотаж. Товарів достатньо, як продовольчих, так і побутових. Супермаркети перейшли в максимально посилений та мобілізований режим. У разі збільшення попиту магазини мають достатньо товарів, аби забезпечити громадян всім необхідним. Ситуація контрольована. 29 гривень за долар та ліміт на зняття готівки. Нацбанк України зафіксував курс української валюти за сьогоднішню дату. Окрім цього, обмежив зняття готівки на рівні 100 тисяч гривень на день. Це без урахування зарплат та соцвиплат. Банки не видаватимуть готівку в іноземній валюті, а розрахунки карткою залишаються безлімітними. Закликаю банківську спільноту забезпечити роботу банківських відділень безперешкодного доступу до банкоматів, сейфів, та за винятком випадків, коли це несе загрозу життю та безпеці клієнтів та працівників. Ці заходи тимчасові, але вкрай необхідні. Відомі росіяни із ранку у соцмережах розміщують пости підтримки українському народу. Обурені діями президента Росії моляться за єдність та благають припинити цю війну. Ну а сьогодні я хочу попросити вас, я умоляю, прекратить военные действия и сесть за стол переговоров. Люди должны уметь договариваться. Для этого нам дан язык, для этого нам даны все способности. Люди не должны погибать. Это нужно прекратить. С раннего утра на связи с родными и друзьями с Украины. Не передать словами, что я чувствую, как это все возможно. Не может быть оправданий войне. Нет войне. Мы, россияне, еще много лет будем расхлебывать последствия сегодняшнего дня. Теперь я буду верить только в самые худшие сценарии, хотя всегда была оптимистом. Война против Украины должна быть остановлена любой ценой. Война станет фатальным фактором для развития российского общества и критическим фактором для российской государственности. Путинская угроза применения ядерного оружия, очевидно прозвучавшая на переговорах с Западом, ставит весь мир на порог катастрофы.
Це всі новини на цю годину. Ми інформуватимемо вас і надалі максимально оперативно. Нагадуємо, не поширюйте інформацію про пересування військ ЗСУ. Українські захисники дають жорстку відсіч на всіх фронтах. Ворог атакує, але наша нація незламна. Відкритий працює всією командою на інформаційному просторі. Зберігайте спокій, все буде Україна.